програма «Серед тижня» на телеканалі «Новий Чернігів». Вітаю вас. Щосереди в цій студії говоримо на цікаві та актуальні теми. І сьогодні тема розмови – це пенсійна система, власне, які нововведення з'явилися останнім часом. Те, про що варто знати українським, зокрема, чернігівським пенсіонерам. Гість нашої студії сьогодні – це начальник Чернігівського об'єднаного управління Пенсійного фонду України Микола Демченко. Вітаю вас. Добре. Пане Миколо, от давайте одразу окреслимо, скільки пенсіонерів у Чернігові, тобто скільком платить пенсію держава в нашому місті? Ну, в цілому Чернігівське об'єднане управління Пенсійного фонду обслуговує 113 803 чоловіки. Місто Чернігів, знаходиться пенсіонерів 78 392 пенсіонера. На 1700 пенсіонерів вже порівняно з на протязі року зменшилося. А чому? Чому такий процес відбувається, що пенсіонерів менше? По-перше, демографічна ситуація і плюс кількість пенсіонерів зменшується, ну, звертаються за призначенням пенсії. Тобто, залишаються працювати? Залишаються, ні, ну, по віку ще їх не настав час. А, зрозуміло. А який взагалі от відсоток, оскільки говоримо про працюючих, ось який відсоток працюючих пенсіонерів на сьогодні з тих 78 тисяч, що ви назвали? Ну, в межах так середня цифра по управлінню десь біля 20%. Тобто по управлінню в цілому 21 тисяча, десь така кількість працюючих відповідно і в місті. І ще цифру таку хочу уточнити. Середній розмір пенсії на сьогодні по місту, ну так, приблизно хоча б. Зрозуміло, що у всіх вони різні, різні нарахування, різні категорії. Але так, таку середню цифру назвіть нашим глядачам, будь ласка. Середня цифра по управлінню по об'єднаному 2316 гривнів і 36 копійок. Це на 68,7% перевищує прожитковий мінімум для осіб непрацездатного віку. Значить, в місті Чернігові середній розмір пенсії складає 2471 гривня 56 копійок. Допустимо, по Чернігівському району 2034 гривні і 50 копійок. По Менському району ми також обслуговуємо одержувачів пенсії 1975 гривнів і 1 копійка. І по Куликівському районі 1979 гривні і 80 копійок. Тобто середня пенсія, можна сказати, в Чернігові більша за середній? Ні, ну зрозуміло, що розмір пенсії більший за рахунок тих одержувачів пенсії, які мають більший розмір. Які умови от на сьогодні визначено для призначення пенсії за віком? Який, власне, стаж для цього необхідний? Таке питання цікавить наших глядачів. Ну, значить, з 1 жовтня відбулися зміни в діючому законодавстві про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Прийнятий закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення пенсій, який був прийнятий Верховною Радою 3 жовтня минулого року за номером 2148, відбулися зміни щодо виходу на пенсію. Для того, щоб вийти на пенсію, треба відповідно мати відповідний стаж. Тобто перехідний для жінок, які до 60, тобто буде зростання. І з 1 січня змінився стаж, який потрібно для призначення пенсії. Якщо людина має 25 років стажу і, відповідно, чоловіки 60 років, і жінки, відповідно, в залежності від віку, то вони отримають, відповідно до законодавства, розмір пенсії. Якщо в їх стажу немає, то, на жаль, призначити пенсію немає можливості. Тобто вони можуть звернутися на виходу на пенсію у 63 роки. І тоді буде яка пенсія тоді буде призначена, якщо стажу немає? Відповідно, буде проводитися розрахунок, який на той час буде середній розмір по народному господарству
і коефіцієнт заробітної плати відповідної особи. А от така інформація була, що досить 15 років стажу. Це неправильно, так? Ні, 15 років стажу – це було до 1 січня. Тобто у 2017 році для того, щоб отримати пенсію, мати відповідно вік і стаж не менше 15 років. Це в минулому році. Тобто до 31 грудня 2017 року. Ще могли вийти за такою схемою. А з 1 січня вступив в дію такий, для необхідний стаж для виходу на пенсію необхідно 25 років. Тобто одразу так 10 років набавили українцям. А не було у зв'язку з цим такого масового виходу на пенсію, щоб от ще з цими 15 роками? Так, роками як вийти? Можна вийти? Якщо у вас немає стажу, ну, ну віку. 15 років я хочу вийти на пенсію до кінця грудня. Могли ж люди, да, піти на? Ні, така як, а відповідний вік ще ж мати треба. А ще відповідний вік. Так. Але... Ну, чоловіки 60, жінки там, в залежності, якому вони. Тобто вони мають право вийти при... маючи стаж, тобто вік. Перше, треба мати вік, а друге, тоді вже стаж. Я хочу просто уточнити, що у зв'язку з цими змінами якихось коливань, там, збільшення, зменшення тих, хто виходив на пенсію, не відбулося, власне, ні, так? Ні, ну, вони ж виходили, ну, раніше, допустимо, виходили, щоб використати, і в яких настало право на перше, допустимо, ну, жовтня, допустимо, і вже там 15 жовтня, то вони на протязі 3 місяців можуть звернутися. Тобто вони виходили в слідуючому році, що для того, щоб використати середню заробітну плату по народному господарству за, ну, в році звернення. А зараз вже не зверталися, тому що якщо є у його 15 років стажу і вік, але ж вже з 1 січня він не зможе вийти, тому що йому не хватить стажу, і в нього не настане право. 10 років не вистачить. Так. А які показники впливатимуть от для розрахунку пенсії, власне? Що впливатиме на розрахунок пенсії? Ну, на розрахунок пенсії це трудова діяльність на протязі трудової діяльності. У нас є персоніфікація. У персоніфікації щомісячно організація нараховує заробітну плату, відповідно відраховує. І кожен місяць по народному господарству, по в цілому по Україні визначається розмір заробітної плати. Значить, відповідно, одержувача заробітної плати і ділиться на середню по народному споживанню. Визначається коефіцієнт, потім в цілому визначається коефіцієнт заробітної плати, і відповідно від цього буде і впливати майбутня пенсія. Тому що при визначенні середньої заробітної плати по народному господарству множиться на коефіцієнт конкретної особи, який він на протязі трудової діяльності заробив. І потім получаємо відповідну заробітну плату, вже середню, яку і береться відповідно стаж, множиться на коефіцієнт стажу. Щодо стажу, з 1 січня також змінилося. Значить, до 1 січня стаж був за один відпрацьований рік, множилось, мав вагу 1,35%. То з 1 січня один рік, 1%. Тобто такі, в принципі, складні розрахунки, проста людина ще й не проходить. Але у вас є на сайті, я знаю, от калькулятор, так? Є калькулятор на сайті Пенсійного фонду України. Зайти, і там можна самостійно. Там прості питання, можна трошки порахувати так, собі. Так, можна занести персональні дані. Тобто звернутися, якщо у вас немає кода доступу, щоб отримати свою інформацію з персоніфікованого обліку, то можна звернутися в управління до нас з паспортом. Ми дамо код доступу. І можна вже, як кажуть, контролювати всю інформацію, що мається в пенсійному фонді, тобто персоніфікація. Якщо це одержувач пенсії, значить він буде всю пенсійну справу бачити в електронному вигляді, тобто електронний кабінет. І він буде мати всю інформацію щодо діяльності пенсійного фонду, змін, перерахунків, розмір, власне, отримання. Що йому світить, так, яка пенсія, тобто рахувати. Він може розрахувати
і мати розрахунок, не звертаючись у пенсійний фонд, самостійно визначиться. А от пенсіонери взагалі наші користуються цим? От, я маю на увазі такі вже за 60, під 60, чи це тільки такі там за 40, можливо, там? Ні, ну чому? Звертаються, ну, звертаються пенсіонери, тому що якщо вони самі не мають, ну, цей, користування цим комп'ютером. Калькулятором, так? То вони звертаються, діти, внуки, допомагають. Знаходять вихід сигну, так? Знаходять. У нас вже зареєстровано на веб-порталі таких біля 6 тисяч осіб. Тобто вони можуть до нас звернутися, отримати і, як кажуть, користуватися всією інформацією, яка є у пенсійному фонді. Ми також використовуємо цю інформацію при звертанні пенсіонера до нас. Наступне питання. Чи відмінять пенсії за вислугу років? Ні, ну пенсія за вислугу років з 1 жовтня змінилася, тобто не призначається. Ну, вона в прикінцевих положеннях значить, надано право, якщо на 1 жовтня вже особа, майбутній пенсіонер по вислузі років мав відповідний стаж, тобто 26 років, 6 місяців, то вже при досягненні 55 років він може звернутися по вислузі років. Тобто вона є, але тільки тим особам, які набули право на 1 жовтня, коли відбувся зміни до законодавства. А який розмір от прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність? Це до вас також питання, ж так? Можете відповісти добре? Значить, відділ, значить, мінімальний прожитковий мінімум, значить, було змінено з 1 жовтня. І там зараз два прожиткові мінімуми. Значить, один прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність і не працюють, і мають відповідний стаж, то 1452 гривні. А ті, які мають відповідний стаж і мають мінімальний і продовжують працювати, то 1373 гривні. Дякую за відповідь. А який максимальний розмір пенсії от за віком на сьогодні? Значить, у нас є, як кажуть, пенсіонери, яких розмір пенсії мають відповідний значний, там і 15, і 20, але вони нараховано, а отримують вони не більше 10 прожиткових мінімумів. Державним бюджетом України на 2018 рік затверджений мінімальний прожитковий мінімум для осіб непрацездатного віку 1373 гривні. А так як законом передбачено, що виплата пенсії проводиться не більше 10 прожиткових мінімумів, тобто 13730 гривні. Це максимальний розмір пенсії. Що змінилося в призначенні пенсії за спеціальними законами? Я маю на увазі держслужбовців, прокурорів тощо. Ситуація аналогічна і для прокурорів, і для державних службовців. Якщо державний службовець, значить, працює у державній службі і на перше травня 2016 року мав стаж не менше 10 років і продовжує працювати на займаній посаді в державній службі і буде виходити на пенсію іменно з державної служби, тоді він має право розрахунку по спецзакону. І якщо на 1 травня 2016 року мав 20 і більше років державної служби, то він незалежно від того, при досягненні пенсійного віку, незалежно з якої, де він, чи в державній службі працює, чи він працює в народному господарстві, в інших, на підприємстві, установі десь, значить, він має право отримати в розмірі 60% від займаної посади. А ще таке питання, що зараховується взагалі до страхового стажу от для визначення права на призначення пенсії?
Ну, не, трудова діяльність, вся трудова діяльність, значить, крім роботи на підприємстві, установи і інших, значить, зараховується перебування в декретній відпустці до досягнення трьохрічного віку, значить, служба у Збройних силах зараховується, зараховується також стаціонарне навчання, але не до 1 січня 2014 року, а після 2014 року обов'язкова сплата страхових внесків. Тобто, хочу уточнити, тобто після студенти, які навчаються після 2014 року, зараз які навчаються, вони мають платити страхові? Ну, за їх ніхто не платить. А значить, закон про загальнообов'язкове, закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування вступив в дію з 1 січня 2004 року, а там обов'язкова умова сплата страхових внесків. А ті, що до цього часу навчалися, їм якось автоматично воно зараховується? Їм зараховується стаціонарне навчання, передбачено автоматично. Ну, тобто зараховується стаж. Там облік не вівся тоді. Скажіть, тут призначають пенсії багато, людей скаржаться, потім їм не подобається там цифра, вони вважають, що заробили більше, і там і через суди намагаються щось відсудити собі більше пенсії. Багато таких випадків? Ну, чи є вони взагалі? Ні, є, мабуть. Ну, завжди люди прагнуть кращого. Прагнуть більшого розміру. Ну, на жаль, є коефіцієнти. Ну, як ми можемо збільшити коефіцієнт? Там при первинному призначенні проводиться оптимізація. Тобто зменшення, збільшення коефіцієнту за рахунок незарахування стажу 10% для того, щоб збільшити коефіцієнт заробітної плати. Оптимізація це називається. Після того, як оптимізація проводиться, коефіцієнт трошки піднімається. Можливо, проанонсуєте якісь нововведення, які от в 2018-му будуть реалізовані от саме в пенсійній системі? Чого чекати українським пенсіонерам? Значить, перше, у 2018 році, значить, перший раз взагалі буде проводитися перерахунок пенсії працюючим пенсіонерам без звернення до органів пенсійного фонду. Значить, будуть перераховані тим пенсіонерам, які на 1 березня мають відпрацьований страховий стаж, значить, 24 місяці. Значить, автоматично буде перераховано з використанням всіх новітніх технологій щодо перерахунку даної пенсії. І пенсіонеру не потрібно буде звертатися для того, щоб провести перерахунок, додати чи стаж, чи з використанням заробітної плати. Значить, проведеться автоматично перерахунок. І буде одержувати з 1 квітня відповідний розмір пенсії вже зі змінами. Тобто до 1 квітня все це прораховується? Ну так, да. У кого на 1 березня буде значить, 24 і більше відпрацьовано без звернення до пенсійного фонду перерахунку, не перераховано, значить буде в автоматичному режимі перераховано. Звертатись до вас бігти не потрібно? Не потрібно. Зрозуміло, що в нас таких десь щорічно звертається від 10 до 15 тисяч. Тобто даної категорії вже звертатися не потрібно буде. Тобто зменшення звернень до пенсійного фонду і вільного часу збільшиться у пенсіонерів. І у громадян, власне, щоб не ходити, так, не перепитувати. Я вам дякую за надзвичайно цікаву розмову. Нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні ми говорили про зміни в пенсійній системі, власне, те, про що варто знати українським пенсіонерам. До наступної зустрічі, наступної середи.